Вітання усім, хто стежить за парламентським ефіром. Це проект «Політика.UA». Ми продовжуємо аналіз візиту Володимира Зеленського до США, а також поговоримо і про перспективи старту парламентської роботи. Вітайте гостя нашої студії. Це політтехнолог Петро Охотін. Пане Петре, радий вас вітати. Доброго ранку, радий вітати вас. Отже, пане Петре, Україна вже майже занурилася в новий політичний сезон, і топ-темою цього тижня, звісно, став візит Володимира Зеленського до США. Це була перша офіційна зустріч між президентами Зеленським та Байденом. І скільки було прогнозів, скільки було оцінок? І от наразі відчувається, що однозначно, що це був провал, ніхто не говорить. Чи згодні ви з цим, і які враження у вас залишив цей візит? Ну, взагалі, робоча поїздка була досить успішною. І якщо ми подивимося на те, як міжнародний інтернет, як міжнародні інтернет-сайти реагують, то будемо бачити, що хіба що Російська Федерація і її сайти дуже незадоволені. Вони вигадують різні епітети для Зеленського, вони підсміюються з Байдена, називаючи його стареньким. Але це не дипломатія, це пропаганда. З точки зору дипломатії, Україна зробила дуже багато проривів на цій зустрічі. І перший прорив – це, звісно, що такий психологічний. Пам'ятаємо, що і ззовні, з боку Росії, і зсередини тиснули на Зеленського, що, мовляв, він не такий, що нібито він проросійський, нібито Байден з ним не буде вітатися. Тепер бачимо – ні. Всі ці фейки спростовано. Байден готовий спілкуватися з Зеленським, Сполучені Штати Америки бачать Україну своїм партнером. Якщо ми дивимося далі вже по спільних заявах, якщо ми дивимося по рамкових домовленостях і меморандумах, то бачимо, що фактично Сполучені Штати Америки домашнє завдання для Зеленського, яке було дане раніше, фактично прийняли. І зараз буде інший етап. Якщо ми говоримо про те, що передувало візит, то у нас ж не мали бути якісь високі очікування, тому що теж нагнітають з деяких сторін, що а де вступ з НАТО, а де все інше. Перепрошую, за декілька днів до візиту у Washington Post вийшла стаття з поміткою «Opinion», тобто авторська думка, Майкла Макфала, колишнього посла Російської Федерації, колишнього посла США у Російській Федерації. І він чітко сказав, що не варто зараз піднімати питання про ПДЧ НАТО. І для цього є внутрішньополітичні причини саме в Сполучених Штатах Америки. Зараз, після того, як Штати вивели війська з Афганістану, після того, як трапився теракт в Кабульському аеропорту, організований терористичною організацією ІДІЛ, Байдену дуже важко буде пояснювати всередині країни, чому Сполучені Штати Америки знову будуть в когось сильно інвестувати і чому будуть комусь давати статус союзника. Зокрема, статус союзника поза блоком, про що часто говорять в Україні. Але якщо ми подивимося не на гучні заяви, а подивимося на рамкову угоду, зокрема, яку підписали міністр оборони США і міністр оборони України, то побачимо, що там фактично більше всього є, ніж передбачено статусом союзника поза НАТО. І мова йде про реальну підтримку, про реальне навчання. От, до речі, щодо реальності. От наразі в експертних обговореннях чи не найбільше суперечок викликає, наскільки ці домовленості стануть практично реальними. Ви побачили конкретні речі, конкретні дедлайни, чи більше це наміри і декларації? Ну дивіться, якщо ми говоримо про енергетику, то меморандум з Westinghouse дійсно це ще не договір і не контракт. Про мається на увазі будівництво енергетичного блоку на Хмельницькій АЕС і далі розвиток його подалі. Але це дуже предметна розмова, тому що компанія Westinghouse, яка робить ядерну енергетику, геоекономічно зацікавлена в тому, щоб бути присутньою в Україні. Тому що зараз на європейському континенті російський Росатом переважає, так? Переважає, так. І, зокрема, реалізовує проекти у Фінляндії, в Угорщині, в Туреччині. І, власне, в Чехії, тому що чеські атомні електростанції до цього часу користуються російськими ТВЕЛами. І в даному випадку, якщо Україна буде таким партнером Westinghouse, це вже присутність в регіоні. А для нас це ще додатково безпека. Якщо ми говоримо про розвиток високих технологій, багато хто так от зневажливо дивився до того, що Зеленський йде в Каліфорнію. Але перепрошую, сьогодні о 4-й ранку за київським часом було запущено ракету в компанію, власником якої є українець Максим Поляков, якщо не помиляюся, він з Дніпропетровська. Так трапилося, що за ці 30 років в Україні галузь занепала, але є люди, збереглись мізки, і ці люди пам'ятають Україну. І те, що президент Зеленський був у Каліфорнії і має можливість з цими людьми спілкуватися, означає, що нас уже будуть сприймати не просто як країну ріпаку і соняшника, але й країну, яка може виготовляти ракети.
спеціаліста, якої цінуються на ринку. От, до речі, пане Петре, щодо цієї згаданої вами оборонної угоди, наскільки вона конкретизована? Тому що, ну, з таких практичних речей, які можна відчути, ми чи не найбільше чули про ці 60 мільйонів доларів, які додатково виділяються на оборонні потреби. Що іще передбачається після цих домовленостей саме в оборонній галузі? Ну, дивіться, в оборонній, в рамковій угоді чітко звучить ситуація про безпеку в Чорноморському регіоні. Що це означає? Це означає, що Сполучені Штати Америки будуть допомагати Україні розвивати москітний флот, зокрема, продавати нам протикорабельні ракети. Те, що Сполучені Штати Америки і те, що її союзник Велика Британія визнають Крим Україною, а води біля Криму українськими, було доведено не словом, а ділом. Це була ситуація з Дефендером. Мова йде про навчання. Багато хто іронізує, мовляв, як це так, зрозуміло, Штати нібито дали гроші своїм консультантам, щось повчили і роз'їхались. Ні. Якщо ми говоримо про потенційний вступ України в НАТО, то всі ці навчання це означають, що наші фахівці, по-перше, матимуть практику англійської, що дуже важливо, особливо для ведення війни. По-друге, будуть мати навики роботи за армійськими протоколами НАТО. І це теж немаловажливо. Тому це не просто консультація, про яку поговорили і забули. Нам це навчання потрібно, тому що маленька радянська армія, якою була українська армія до війни, ніколи не переможе велику радянську армію, тобто Російську Федерацію. І в даному випадку нам потрібно переймати досвід НАТО як країна, яка вміє більш гнучко, а не лише кількістю здобувати перемоги. Пане Петре, ну ми очікували не тільки якоїсь конкретики по перспективам вступу України в НАТО і можливості надання цього статусу особливого партнера поза НАТО. Ми очікували, чи наважаться Сполучені Штати до прямої участі у перемовинах щодо Донбасу і чому ніяк не прояснена ситуація з призначенням спецпредставника по Україні. Ну, дивіться, мені здається, що в даному випадку є певні домовленості, певна структура, яка вже випрацювалася в НАТО. Як не крути, але Сполучені Штати Америки, вони ведуть таку провідну роль в НАТО. Але основними гравцями в регіоні, як би ми цього хотіли чи не хотіли, є на європейському континенті Франція і Німеччина. Ну і на південному флангу Туреччина, країна-член НАТО. І мені здається, що ці країни досить адекватно говорять і досить чітко називають, що потребує Україна. Якщо ми будемо зараз пробувати розігнати зраду з Північним потоком-2, то давайте говорити про те, що Україна реально робила все можливе, але будь-яка країна дивиться передусім на свої інтереси, в тому числі економічні. Якщо ми подивимося російські пабліки, зайдемо через VPN, почитаємо, що вони пишуть там, де ще можна трошки критикувати Путіна, то в Росії, наприклад, навпаки говорять, що Ангела Меркель обманула Путіна, що вони інвестували багато грошей в трубопровід, які в будь-який момент можуть перекрити, що ці гроші вкрадені в російських пенсіонерів. І насправді там частиною опозиційної суспільства не так і весело сприймається вся ця ситуація. Речник Офісу Президента напередодні в одному із телеефірів поділився своїми враженнями і сказав, що після цієї зустрічі Україна нарешті зіскочила з гачка мінських домовленостей. Як ви це розумієте? Що взагалі буде далі із мінським процесом і з нормандським форматом? Не в моїх правилах давати очікування якісь хороші, які потім не справджуються. Якщо будемо говорити реалістично, то Мінські угоди є основними все одно у врегулюванні конфлікту. Сполучені Штати Америки не були там підписантами. Мало того, є ще комюніке, підписане в грудні 2019 року, і там є ряд вимог як до України, так і до Російської Федерації. Зараз, якщо ми подивимося про російські сайти, подивимося, що закидує Кремль, то вони, як з магічним закляттям, бігають з формулою Штайнмаєра, формулою Штайнмаєра. Але є одне але. Окрім формули Штайнмаєра, в комюніке є ще ряд інших важливих питань. І поки вони не будуть виконані, зокрема, російською стороною і окупаційною адміністрацією в обличчі терористичних організацій ДНР і ЛНР, то ні про яку форму Штайнмаєра ми не можемо говорити, тому що це буде загроза національній безпеці. Іншими словами, коли зараз буде якась чергова інформаційна хвиля про те, що впроваджуйте формулу Штайнмаєра, ми маємо діставати це комюніке і запитувати, окей, а що з захистом прав людей? А Червоний Хрест уже допустили до заручників, яких отримують на окупованих територіях, чи ні? Що нам важливіше? Просто прийняти якусь формулу, чи все-таки захистити права людей? Близько місяця тому був кричущий випадок, коли українських громадян вбили в СІЗО на окупованій території.
Про це теж потрібно говорити. Якраз це те, що збігається з цінностями демократії. Тому формула Штайнмаєра формулою Штайнмаєра. Але давайте і по всіх пунктах йти. Не тільки до України ставте питання. Пане Петре, а от в дискусіях щодо форматів, от наразі Кримську платформу називають як потенційно такий формат, який може навіть замінити Мінськ. До речі, Штати високо оцінили цей формат. Ви бачите перспективу і майбутнього цього формату? Я думаю, що Кримська платформа не може замінити Мінськ, тому що трошки різні питання вони вирішують. І знову таки, нашим глядачам поясню, що є різниця між окупацією і анексією. В даному випадку Крим – це анексована територія, тобто її відділили від України і, порушуючи міжнародне право, приєднали до Російської Федерації. Тому там інші механізми і, власне, інша відповідальність Російської Федерації. Кримська платформа, як ми бачили, це найбільший, напевно, міжнародний захід за всю історію України. Я не пам'ятаю, щоб така кількість дипломатів, поважних гостей була в один час в одному місці. І Україна, бачимо, забезпечила безпеку, забезпечила логістику, це добре. Кримська платформа фактично зараз може виконати ту функцію, яку колись покладали на такий регіональний блок, який, на жаль, не відбувся, ГУАМ. Грузія, Україна, Узбекистан, Азербайджан, Молдова. Іншими словами, це такий буде консорціум, який буде займатися безпекою в Чорноморському регіоні. І по рамковій обороні, які підписали Таран і Ллойд Остін, міністри оборони України і США, ми бачимо, що Чорноморська безпека дуже важлива для них. Тому фактично зараз у нас є всі шанси зробити так, щоб Кримська платформа не повторила долю ГУАМ і стала новим регіональним утворенням, яке могло би балансувати між Російською Федерацією, між Європейським Союзом, між Британією, яка вийшла з Європейського Союзу. І тоді ми будемо бачити, що з'являється можливість для багатьох цікавих таких коаліцій і геополітики. Пане Петре, щодо домашнього завдання, чи додасться українській владі роботи після цього візиту? От, зокрема, деякі наміри і плани, зазначені навіть в цій заяві, яка підписана між президентами, це і завершення реформи Служби безпеки України, і завершення судової реформи, звісно, і до боротьби з корупцією питання. Наскільки Верховна Рада України, яка зараз починає свою роботу, активно піде саме по такому порядку денному? Зеленський поїхав до Байдена для того, щоб спростувати ряд міфів про Україну, які шкодили її іміджу і шкодили українській дипломатії. Одним із таких перших міфів є те, що Україна не готова боротися з корупцією. Мало того, через опозиційні партії Зеленського часто звинувачують в тому, що корупція не подолана, ставлять своїх людей, велике будівництво називають великим крадівництвом. Якщо ми відкриємо сайт Офісу Президента, ми побачимо, що Зеленському вдалося донести інформацію про те, що велике будівництво – це інфраструктурний проект, схожий на той, який в цьому році розпочав Джо Байден. І, власне, економічно це обґрунтовано і економічно виправдано. Мало того, свого часу Сполучені Штати Америки створили такий Ейзенхауер Хайвей, тобто дороги названі на честь президента Ейзенхауера. І в цьому немає нічого поганого, що президент робить такі інфраструктурні проекти. І в цьому нічого поганого. Ну і, власне, це хороший проект, стабільний. Знову таки, ми почули заяви з боку Америки про те, що має запрацювати антикорупційна структура. САП, НАБУ, ДБР. І я думаю, що зараз найближчий місяць у нас буде такий тестовий варіант, коли ми побачимо, що це дійсно працює. Знову таки, давайте розуміти, що у президента Зеленського немає власного телеканалу. І всередині країни, я не виключаю, що проти нього якраз почнуть інформаційно воювати ті люди, які свого часу нажились на приватизації. Мало того, санкції РНБО проти олігархів, санкції РНБО проти Медведчука, якого підозрюють у державній зраді, вони прямо йдуть всупереч їх бізнес-інтересам. Тому давайте зберігати холодну голову і слідкувати за західними ЗМІ, за західними першоджерелами. Тому що я переконаний, що зараз чим більше будуть наступати на хвіст олігархам, тим більше на вуха українців будуть навішувати фейки. План трансформації країни, який був представлений Володимиром Зеленським у Сполучених Штатах, наскільки, на вашу думку, саме він стане тим планом, за яким сьогодні працюватиме Верховна Рада і Кабінет міністрів? Ну, по-перше, радий, що в Україні нарешті є певний план. Тому що коли є план, який презентований і є публічні заяви, ми можемо потім відстежувати, йдемо ми по плану чи ні. Тобто, якщо Зеленський буде йти на другий термін, то ми будемо діставати цей документ і, власне, дивитися, що зроблено, що не зроблено. Це краще, ніж якісь гіпнотичні, магічні мантри, ні про що.
На жаль, попередня влада часто от таким і займалася. Замість трансформації країни, замість модернізації економіки, в таке політичне поле вводились релігійні питання, важливі, звісно, з певним політичним підтекстом, але все одно вони із сфери духовного. А духовне, на мою думку, має розвиватися паралельно з економічним і з обороноздатністю. На вашу думку, під оці конкретизовані нові плани потрібні нові люди? Чому сьогодні так багато в експертних обговореннях тут всередині країни говорять про масштабні кадрові ротації, які нас можуть чекати вже цієї осені? Ну, дивіться, на жаль, в Україні є така хибна інфраструктура телеграм-каналів. Тобто це найбільший такий розплідник фейків, який свого часу був заведений за російською моделлю. І особливість телеграм-каналу в тому, що ти не можеш знайти відповідального і притягнути його до суду. Ти не розумієш, хто це вкидує. Ну і фактично немає зворотнього зв'язку. Навіть на тих телеграм-каналах дає коментарі. Зазвичай вони дуже модеруються і, в принципі, це не головна їх штука. Тому в даному випадку, я думаю, що такі чутки вкидаються в тому числі і тими людьми, які самі не проти побачити себе десь у владі, або тими людьми, які зацікавлені в дестабілізації. Пане Петре, але відставки в уряді вже не виключає навіть голова Верховної Ради України, який на запитання журналістів відповідає, ну якщо будуть винесені ці питання, то з них навіть може розпочатися парламентська робота. Дивіться, відставка уряду – це зміни в уряді – це не трагедія. Зміни в уряді – це просто означає, що хтось або не справляється зі своєю роботою, або не має сил далі продовжувати цю роботу, і просто його замінюють. Це нормально. Я думаю, що і в наших глядачів була така ситуація, що вони працюють на роботі, але ну просто не вдається. Бо були в них колеги, яким просто не вдається, і там директор викликає його, каже, ну це не твоє. Або навпаки, я побачив, що в тебе краще вдається така штука, візьми зараз, займися більш деталізованим чимось. І тут я б не говорив, що мова йде про нових людей. Нові люди – це не панацея. Ми маємо зараз пройти певну трансформацію і знайти місце і тим людям, які вже працювали в політиці, ті, які інкорпоровані в якісь процеси. І, звісно, що створити соціальні ліфти для нових людей. У випадку, якщо ми просто огульно будемо відкидати всі старі кадри, то ми фактично, то Зеленський отримає багато ворогів і втратить носіїв певних знань. Я б не називав усіх людей, які працюють в державних органах, корупціонерами, чиновниками тощо. Мало того, як показує міжнародна практика, тотальна люстрація всіх, вона ні до чого хорошого не приводить, тому що з'являється певний клас незадоволених людей, які вміють організовуватись. Тому мені здається, що трансформація влади, трансформація країни – це пошук такої моделі, де місце знайдеться всім. Пане Петре, 7 вересня розпочинає свою роботу парламент, це вже 6-та парламентська сесія. Глобально от від цього парламентського сезону чого очікуєте? Ми розуміємо, що восени традиційні виклики – це бюджетний процес, це початок опалювального сезону, проблема з тарифами, соціально-економічна ситуація. Пандемію також не варто скидати з рахунків. От якою ви бачите парламентську роботу цієї осені? Саме від Верховної Ради я чекаю бюджету і ще раз бюджету. Я дуже сподіваюся, що цей бюджет буде прийматися вже знову-таки з аналізом і врахуванням плану трансформації країни. І він буде передбачати модель того, щоб поступово, крок за кроком, Україна виходила зі своїх боргів і розвивалася. Якщо ми говоримо про тарифи і про теплову кризу і все, що з цим пов'язано, це більше питання до виконавчої влади, як в центрі, так і на місцях. Чи буде це дестабілізуючим фактором, от, зокрема, початок опалювального сезону і зростання тарифів? Я думаю, що основні гравці в Україні не зацікавлені дестабілізації. Навіть якщо вони будуть говорити, критикувати владу і при цьому робити це конструктивно, це швидше буде йти на користь. В дестабілізації зацікавлені зовнішні гравці, а в Україні я не бачу зараз ні політика, ні навіть там крупного бізнесмена, який готовий роздавати квитки на внутрішню війну. Пане Петре, пандемія, яка от сьогодні набирає оберти в Україні, знову пішла вгору статистика. Чи справилися ми з вакцинацією? Взагалі, наскільки новий міністр охорони здоров'я, принаймні, зі своїм функціоналом впорався? Дивіться, коли ми говоримо про вакцинацію, нам потрібно пам'ятати зовнішні фактори і розуміти, що Україна вакцину не виробляє. І фактично план по вакцинації не виконувався. Головна причина в тому, що виробники вакцин спочатку ставили в пріоритет інші країни. Пам'ятаєте, коли були домовленості з індійським виробником, вони сказали, хлопці, у нас тут своя пандемія, давайте ми спочатку своїх вакцинуємо, потім дамо щось вам. Неустойка, нічого, ну, вирішимо. Таке саме було з Синоваком, китайською вакциною. Якщо ми говоримо про Pfizer, то теж в пріоритеті були інші країни, країни, які фактично дали гроші на розробку, більш багаті країни.
І якщо ми відкриємо сайти BBC чи CNN, то побачимо, що в європейських країнах лише зараз десь до 70-60% вакцинація доходить. На жаль, ми тут не обманемо час, не обманемо чергу. Тому мені здається, що уряд зробив усе, що можливе. І зараз питання за людьми. Вакцина багато де в місцях є, просто люди бояться, тому що стали жертвами антивакцинаторської пропаганди. Коли ви будете читати, що Sinovac, Covishield, AstraZeneca чи Pfizer є поганими, подумайте, будь ласка, яка країна на півночі України виробляє свій спутник, яка зацікавлена в тому, щоб ви не користувалися цими вакцинами. І тоді багато що стане зрозуміло. І це якраз і це є фактор дестабілізації. Тому, будь ласка, вакцинуйтесь, не забувайте мити руки, носити маски в публічних місцях, тоді все буде легше. Особистий захист ніхто не відміняв, і це не примус. А це швидше привілея, це захист вашого права на життя. Дякую, що згадали і про це, і дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую. Петро Охотян, політтехнолог, був гостем парламентського ефіру. Я дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі.